Красний добрий день. Днеска ми будемо мовити о новим продукту з ряду Ocean Rich, то є підкладова база, гідратачні підкладова база під мейкап. Але перед тим, ніж почнемо мовити конкретно о тому продукту, тетька уж та ряда є оцілена, маємо всіхні продукти з тієї ряди, я би хотіла припомнити конкретно о безпрецедентнім омлазенні плеті, при použití této řady, která je vytvořena na báze posledních výzkumů biotechnologií morských organismů. I chci připomenout vám, jaké konkrétní produkty tato řada obsahuje. V této řadě my najdeme opravdový poklad z oceánu, který daruje nám krásu našej pleti. To je i hyaluronový sérum na pleť, то є і гідратачні бази під мейкап, і флуїдна очні вічка, і плетьова маска з морських єшку, а морських жас. Главний біологічно активний компонент цілої тієї ради є екстракт з морського єшку. І всіхні продукти тієї ради обсягує як головні біологічно активні латку, конкретні той екстракт з морського єшку. Рада є заложена на останніх вискумах біотехнології морських організмів. Рада поскітує окамжиту гідратації, свіжість, покошка состава зажива, виглазує з виглазеним рельєфом плеті, все зменшено глобку врасок, то є оправдовий таковий бой з фрасками. Ну, а так і поскітує комплексні печі о нашу плеть. Отдалує старнуті, причасне старнуті плеті. Хотіла б ще вам припомнити о самотнім морським єшку. То є новий екзотичний клинот в сортименту Тіанде. Це ми в подстаті віме о морським єшку. Ну, віме, що морські єшки то сов живочихове з кмену оснокошцу, ктере вискітує в глибинах морі а оцеану. Найчастіше се забидлі в глобце колем 7 кілометру. Главним критерієм про вискіт морських єшку є сланост води. В малосланих морях ми не знайдемо морські єшки. Доложитий факт, що в пробігу доспівання це морський єжик перестав мніність. Його вивий це якоби заставив в урчитим віку, а далі він уж просто не старне. І час тих, хто власності чоловік зіскава діки конзумації ікер, а маса з морських єжку. Ми всіхне віме, що обивателі японська, які сув прослулі свого длого вікості, кожнорочні конзумує мінімальні 5 тонн ікер з морського єшка в чистій подобі, небо як у присадок різним покрмом. І праві та їх длого вікост часто се споює з конзумації плоду моря і конкретні ікер з морського єшка. Ікри з морського єшка обсягує велике множство біологічно активних взацних виживних латок з грубо 20% білковин, колем 31-34% туку, а так і глікоген, непротеїнові досікати латки, вітаміни скупини Б, киселіну нікотінову. Було знищено, що ліпіди, туки з морських, з ікр морського єшка, має високий обсяг вітаміну А і вітаміну Е, які са розпусні в туцях, високий обсяг каротиноїду, полінасичених масних киселін, фосфоліпіду, багатий так і на мікс амінокиселін, велике множство взацних стопових перків, чертні йоду, селену, зінку, вапніку, так і велику скупину вітамінів, які са розпусні в воді. Як тато екзотична інгредієнція проспіва нашій покошці? Є вельми єднодухе. Ма велице сильний омлазуючий учинок на нашу покошку.
найвзацніший слож коморського єшка соусом ожеймні ікри. Ти обсагує аж 20 крат віце вітаміну А, ніж кожен женшену. Дійки багатому сложенні мав витяжок з морського єшка неувірительно сильний, не єном омлазуєцей, але і регенерачний учинник на нашу покошку. Тенто компонент помага навратить покошце і тонус, і пружност, і сніжить отоки, і охабнуті плеті. Морські єшки урчене про потравінарський промисел збирає похопітовні потапичі в помірні великі глобці в містах концентрації тих, хто оснокошцю. А єшки про косметичні учили збирає прямо на плажах. Бігем одліву, морські єшці зостави на брегу і немає шансу прижити на тому ж гноуцем слунці. Буває прото отклізене з плажа, а потеся з них зіскаває праві тий взацний компонент, який і поуживається в косметичному і фармацевтичному промислу. Ну, а теть я вам припомену скратка, вкратце, каждый з тих продуктів, які ми уже мали можливість скусити, які управду стали облюбленими нашими продуктами, а ми мали можливість поцитити силу, а учинність тих то продукту. Перші – то є гіалуроновий серум, то є сильна гідратація, а сильний удар проти вразку. То є продукт, який не поживався самостатньо. То є продукт, який урчиті можемо верствити з нашим облюбленим денним небоночним кремом. А то є продукт, який оціні жени з якимколів типом плеті. Але перед тим, ніж почнемо мовити о рецептурі, я би хотіла припомінути, проч наша покошка страці вилкость. Ну, в первій жаді урчиті велику роль грає ультрафіалове зажені. Конкретні тен УВА-спектрум, який і способує, активує синтезу вольних радикалів в нашій покошці, в нашому організму, а і активує тен процес передчасного старнуті. Дав недостаток гідратації цілого нашого організму, так і грає велику роль в страті вилкості нашої покошки. Урчите вік, непохибні вік, праві з віком спомалуються процеси самогідратації покошки. Ну і вельми долежиту роль грає несправна печі, яка способує порушені ліпідові верстви. І в мезі тими всіхні проблеми ми можемо рішити, коли ж будемо правідельні, довгодобі поуживати тенто гіалуроновий серум. Ми часто мовимо, що в мазі красну, а добре гідратовану плеті ми можемо дати ровнітко. Проч є квалітні гідратація, так долежіта про нашу покошку. Покошка чоловіка є практично з 2-3 тін творена водою. Вода є переважно концентрована в верстві дерміс. З грубо 80% води нахазиться праві в дерміс. А є частично в верхній роговій верстві епідерміс. Коли ж ми цитимо неприємне пнуті дегідратації плеті, виповідати о том, що засоби води в дерміс досягли критичні уровні. В ідеальному випадку дерміс певні ролі якісь гоубички, яка пробіжні додава епідерміс вилкост. А то знамена, що отталенні нині на місці. Вжди чим суші є покошка, тим сильніше є виставена в зніку вразок. Також, тетька, я би хотіла жити пар слов, пар віт о кожному з тих то причин дегідратації покошки. Сонячне зажені. Ми часто опакуємо, що опалування на сонечку здраве не бива, що праві то сонячне зажені способує
процес фотостарнуті нашої плеті. І при тому ми б хміли зберігати покошку перед УВА зараженням цілий рік, від яра до через яро, через лето, під зим, а зиму, від виходу сонця до западу сонця. Адо поручується поуживати, якщо опалуємося на доволенні, на горах, на халупі, охоронні простředки з вищим УВ-фільтром. Гдиж погибуємося в місті, урчиті допоручується так і поуживати простředки, які має УВ-фільтр, а які додаває, доповнюється гідратації нашої покошці. Також праві тен гіалуроновий сером Ocean Rich, проти то учили, годі все на прості перфектні. Он помага випожадатися з висушенням, кактерему бігем слунені не вигнуто на дохази. Цілкова гідратація організму. Ми многократ з вами рікали, що потребуємо під чисту, структуровану воду, то є вельми дулежите про наш організм, про те, що покут є наш організм дегідратован, невігнутилне, буде терпіт і наша покошка. Про то дулежите випіт бігем дне аспонь 2 літри води, а то є предпоклад красної агідратованої плеті. Дал век так і способує дегідратації плеті. Віте же, поступом часу, Богу жел, покошка страці схопност самогідратації і уж од віку 25-30 лет це компоненти заїщуються гідратації покошки, це продукує многим помалий, а то єдна це окиселіну гіалуронову, колаген, а еластин. Її ж влакна задержує ту воду в нашій покошці, а тим заїщує її пружність. Ну і последній причина дегідратації нашої покошки – то є несправна печі. А то се тика především чищенні нашої плеті. К дегідратації покошки дохази кволі частиму віце ніж два краденні миті з поужиттям простředку, який обсягує агресивні поверхові активні латки з великим множством алкоголу. Праві в пробігу того несправного чищення покошки, дохази порушені, кнічені природнього, нашого природзеного гідратачного фактору, того NMF. А то праві способує дегідратацію глубших верстев покошки. При поужитті гіалуронового серуму з ряди Ocean Rich ми поможемо покошці, нашій покошці доповнити недостаток вилкості. Його інтенсивні сложки має високу концентрацію, протони минується серум. Високу концентрацію біологічно активних латок, які має комплексний учинок на нашу плеть. Тен гіалуроновий серум додава гіалуронат содний до глобкової верстви епідерміс, спевнює гідроліпідову бар'єру покошки, забронює взнік врасок, виглазує покошку, зменшує глобку уж екзистуючих врасок, додаває гепкост, а ємност. Серум, до слова, ревіталізує, а гідратує покошку подлогим побиту на сонці, а то знаменаже, то є продукт число єдна праві в то летні обдобі, і гдиж то є цілорочний продукт. Компензує сухость старнуцей покошки, праві гідратує покошку по пособенні сухого вздуху. А тітка, подівимося, які ж компоненти со у внітрі того зазначного келімку. Ну, především то є витяжок з морського єжка, протоже ми чекали, що морський єжок є продукт, компонент, який є обсазен ве всіх тих продуктах. Праві
Морський єжик приспівак виразними омлазені по кошки, гілер надсодний, віліновий екстракт, комплекс ПФСГ глукан, то є такий очищений бета-глукан, пантенол, атрегалоза. Гілер надсодний. Є уже неколік десятилетій модлоу всіх косметологів цілого світа, про те, що ма на покошку в скутку козельний учинок. Проч це теж і такове облів'я гіалуроносодний? Передовсім про те, що є то один з найприрозеніших гідратачних простředků про нашу покошку. А ми ж добре віємо, що гідратована покошка рівна се красна, а млада покошка. Гіалуроносодний є полісахарід, який є притомен в людському тілі, ве всіх наших тканях, а хрупавках. Тато латка випадає як білий прашек, який шпатні се розповщі в воді. В припаді недостатку того-то компоненту в наших тканях се покошка висушує, знижується її пружність, зникає берзке вразки. З глядіска своїх власностей гіалуроносодний є срівнятельний з киселіною гіалуроновою, яка інтенсивно так і гідратує, звишує тургор, діла покошку гладшій, яка виглазує дрібні вразки, а злепшує гибкість та пружність покошки. Єном же гіалуроносодний є низькомолекулярний твар киселіни гіалуронової, який проникає до глибших верстев покошки, а то знамена, що активно гідратує покошку зевнітрь. Оморським єшку ми рікали так, що уж не будемо це вратити, то є виложення омлазується сложка в рецептурі того-то сера. Віліновий витяжок ма множстві проспішних власностей про нашу покошку, то є і чиститься, і омлазується, і протизанітліва власність. Витяжок з віліну є вельми сильний антиоксидант, який є ще і уміє хранити нашу плеть перед увезаженням. Він скліднює покошку по активнім побиту на сонці, по спаленні. Дал комплекс ПФСЦ глукан. Я сам рікала, що то є очищений бета-глукан, який се зіскава з гоуби. А то знамена, що то є один з найсильніших бета-глукани, всіхні бета-глукани гоубове, вони са сильніші, ніж бета-глукани, які се зіскає з овсе, з пшениці, а так далі. Також вельми сильний бета-глукан, який згліднює покошку по спаленні на сонці, який стимулює синтезу нашого власного колагену, а вельми призніві по собі на обранні функції покошки, звишує її імунітні охрану бар'єру. Дал пантенол, то є латка, яку ми всіхні добре знаємо, про те, що подкавалися з ній в інших наших продуктах, то є про вітамін В5, то є дерев'ят киселіни пантотенової. Киселіна пантотенова се нахазить так і в всіх наших біологічних тканей, а при пошкоденні се її потреба пруце се звишує. Пантенол зрихлує регенерації покошки, виглазує дробні вразки, діла покошку гепко, пружно. Ну і трегалоза, то є ще один аналог киселіни гіалуронової, то є рослинний полісахарід, який приспівак уховані вилкості в покошці, а к виглазенні врасок. Діла покошку пружно, а певно. Припомену ще одно, вже тентосером можете поуживати як підклад в тенкій верстві під ваш облюблений денний, а ночний крем. А то є продукт, який є вгодний про всіхні типи плеті. Протоже вельми часто праві та масна плеть потребує гідратацію, як жадна інна. Праві та маснота плеті є способена недостатком гідратації вельми часто. Далший продукт в тій тожарі – то є флуїд на очні околі. Виникає цей продукт, активний продукт, який поскітує глобкову ревіталізацію, довгодобий ліфтинговий ефект, виглазені вразок.
Віти же покошка колем очі, яко первні прозраді скутечний вік жени. Проч тому так є. Ну, протоже покошка колем очі, шесткрат тенчі, ніж покошка на який колів, і найчасті обличчя. Протоже вона є нахильна в очі подраждені, дегідратації, мавелмі тенку, туково верству, мавелмі тенку, колагенову верству, ма звлашні такову мрішкову структуру покошки, ма високу міміцьку затіж. Ну, а праві то всехно нуті нас, аби ми вельми печливі вибирали продукти, які ми даваме на туто ємно, цитливу покошку колем очі. І наш флуїд на очні вічка зжаде оцеан річ, ріші закладні уколи, які стої перед квалітнім приправкам на очні околі. Я й сам říkala před хвілкою вже той продукт, який поскитує глобкову ревіталізацію. Тенто модерній термін ревіталізація до слова знамена «наврат к животу». В подстаті он поскитує гідратації, а омлазені. Флуїд обсягує ревіталізаційний комплекс, який є засілений полісахаріди з витяжку з червоних жаз, який витворює на поверху покошки пружний біоматрикс, а гідратує покошку. Дав ліфтинговий ефект, а виглазені врасик. Тетька, я би хотіла припомянути і рецептуру того, то виникає цього флуїду, який обсягує витяжок з морського єшка, гідратаційний комплекс, який складається з гіалуронату содного, атригалози, ну і патентований комплекс Ліфтонін Експрес. О витяжку з морського єшка, гіалуронату содним, атригалози, ми мовили перед хвілкою, а вельми подробні. Хотіла би все заставити єном на том патентованим комплексу Ліфтонін Експрес, який і додава особитост флуїду. Тенто патентований комплекс є витворений на базі червоних морських жаз, обсягує ліофілізіт, зісканий з витяжку червоних морських жаз. Тенто комплекс зачина пособіть окамжиті, а ма відітельний довгодобий учинок. Тенто комплекс виглазує вразки, регулює їх множстві, їх глобку, злепшує мікроструктуру в області очі. Тенто компонент звишує одолність покошки в очі пошкодженням, обсягує полісахаріди, стопові перивки, які має вельми благодарний учинок на покошку. Тенто комплекс ма протизанітливі, антиоксидачні, гідратачні учинки, звишує пружність а еластициду покошки. А то всехно ми відіме, а цитіме на тій ємній покошки колем очі, коли ж поуживаємо привіделні рано, а вечір тенку верству того-то флуїду під свій облюблений очний крем. Тенто флуїд є компатибільний з яким-колів кремом очні, які ми маємо в нашій сполечності Т&Д. Також, оправду, то є цілорочний продукт, який можемо поуживати рано, а мені би поуживати рано, а вечір сполу з нашим очним кремом. Ну, а тетька новий продукт в тій тожаді, кволі ктерому ми і ділаємо тенто таковий комплексний вебінаж на ту тожаду Ocean Rich. То є праві гідратачні подкладова бази під мейкап. То є продукт два в єдному, який поскитує і повногоднотну гідратацію, і таковий ефект фотошопу про нашу плеть, який доволує нашій покошці випадати свіжі, виглазені. То є продукт, який працює як перфектний заклад під мейкап, або під
компактний пудр, небо під сипкий пудр, небо під запечений пудр, який маскує розширені пори, ну а при тому ще і гідратує нашу покошку. То є база, яка поможе ще виповнити вразки, яка діла покошку гедвабно, а доконала гладко. Подкладова база Ocean Rich по собі не є на внішній красу плеті, але діки активному сложенні так і поскітує покошці і глобкову виживу, а предхази взніку вразок. Є то в скутку такий мультифункційний продукт, який се постара як о красу нашої плеті, так і о кожноденні печі. То є продукт, який обсягує так і ма помірні багато рецептуру. То є продукт, який обсягує витяжок з морського єшку, як у кожний інший продукт, а поскітує той виразний гідратачний комплекс, який се склада з гіалуронату содного, а трегалози. Витяжок з морського єшку, скратко припомену, ма на плеть несмірні, сильні, регенерачні, а омлазує цей учинок, навраці тонус, пружність, редукує отоки, охабласть редукує покошки. Тато сложка ма веліце сильний, оправду омлазує цей учинок. Ну, а тен комплекс, гіалуронат содний, а трегалоза, то є сильний, інтенсивний гідратачний комплекс, який навіть вирівнює дробні вразки, злепшує гибкість, пружність покошки, діла її гладшій, а ємніші. Також то є база, яку ми можемо нанашити небо єном на наш гідратачний сером з тієї жади. Небо, якщо ви оправду мати і суху, і дегідратовану покошку, і мати урчитий вік, який се проявує глубшими вразки, можете положити ще тенку верству свого облюбленого денного крему, а тепер випак дати до бази. Небо, якщо не мати виразні вразки, достатньо поуживати оправду гіалуроновий серум, а пак дати ту підкладову базу. А пак нанести єном небо щецем тенку верству нашого запеченого пудру, небо положити якийсь мейкап, на який сте звикли, а який мати раді. Ну і припомену, що тато жада обсягує ще один винікає цей продукт. То є плетьова маска з морським єшкем. О ній я вже мовила неколікрат. Також не будемо мовити о рецептурі. Є нам вам припомену, що то є морська маска з морським єшкем, з морськими ікри, а з морськими жаси, яка поскітує ліфтинговий ефект, регенерачний ефект, яка виживує покошку, яка омлазує покошку, обсягує бровське множство вітаміну, спомалює, віддалює процес старнуті плеті, а прото оправду доручується правідельні поуживати туту маску. Кура з 10 масок настартує, омлазує ці процеси в покошці. Йо согласим з вами, що то є маска, яка потребує якийсь час на її приправу. То є маска, яка ма в уні морських жас. То є маска, яка потребує і урчити усілі, аби ми умили ту маску з обличчя. Але то є маска, яку ми всіхні, о якій ми пожат мовимо, що ми хочемо продукти 100% природні, без придані парфумових латок, без придані консервачних латок, без придані парабену. Праві ми маємо такий винікає цей продукт, який нам набізі наша сполечність. Поуживайте ту жаду, цілу жаду. Вона є ужасна. Вона оправду віддалі процес старнуті вашої плеті.